Савойська капуста. Класифікація – різноманітність. Савойська капуста належить до родини капустяні – брасікасія. Виду – капуста городня – брасіка олерасія. Різновид – сабауда. Також до виду капуста городня – брасіка олерасія відносяться кольрабі, броколі, качанна капуста, брюссельська капуста, кучерява капуста і цвітна капуста. Савойська капуста характеризується кучерявим або гафрованим листям, що формує качан трохи меншої щільності в порівнянні з качанною капустою. Розрізняють весняні і літні сорти савойської капусти з менш щільним листям і качаном, савойську капусту з дуже об'ємною голівкою для зберігання і зимову савойську капусту з легким зеленим качаном. Запилення. Запилення всіх капуст, що відносяться до виду капуста городня брасіка олерасія, подібне. Квітки у виду капуста городня брасіка олерасія двостатеві, тобто мають чоловічі і жіночі органи. Але в більшості випадків вони автостерильні. Пилок однієї рослини може запліднити лише іншу рослину. Тобто рослини алогамні. Щоб запилення було можливим, рослини треба вирощувати групами. Комахи є основними запилювачами. Ці пристосування забезпечують велику природну різноманітність виду. Всі підвиди капусти городньої, брасіка олерасія, схрещуються між собою. Тому потрібно уникати вирощування поруч насіннєвих рослин різних видів. Щоб зберегти сортову чистоту, рекомендується відокремити один сорт виду капуста городня, брасіка олерасія, від іншого дистанцію в 1 кілометр. Цю дистанцію можна скоротити до 500 метрів за наявності між двома сортами такого натурального бар'єру, як живоплід. Практикують сортову ізоляцію завдяки вуликам з комахами, підфіксованими москітними сітками. Або ж з москітними сітками, які відкривають по черзі. Дивіться про методи ізоляції в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку савойської капусти. Савойська капуста – це дворічна рослина, яка розвивається в перший рік вегетації так само, як для виробництва насіння, так і для споживання в їжу. Вона виробляє своє насіння на другий рік життя. Для хорошої генетичної різноманітності вам треба вибрати 10-15 насіннєвих рослин.
Виробництво насіння цієї капусти здійснюється зі здорових і сильних саджанців, за якими спостерігають упродовж усього періоду зростання. Це дозволяє вивчити усі характеристики сорту. Відбирають найміцніші голівки, які відповідають критеріям необхідної селекції. Швидке формування качанів, регулярне та інтенсивне зростання, гарне збереження, скоростиглість, морозостійкість, стійкість до хвороб. Також добирають рослини, які мають типову форму качана для цього сорту. Загострену, плоску або круглу, коротке стебло, хорошу кореневу систему, смак і колір. Савойська капуста набагато більше морозостійка, ніж інші представники капусти городньої, і витримує дуже низькі температури, аж до мінус 15 градусів Цельсія. Більшість різновидів можуть зимувати без укриття. Інші методи зимівлі і культивування савойської капусти другого року вегетації такі ж, як і для капусти качанної. Збір, вилучення, сортування і зберігання насіння капусти городньої – Brassica oleracea. Насіння капусти дозріло, коли капсули, стручки, стають бежевого кольору. Насіннєві стручки дуже сухі. Це означає, що вони дуже легко відкриваються при дозріванні та розсіють своє насіння. В основному стебла не дозрівають одночасно. Щоб не втрачати насіння, можна їх збирати у міру дозрівання стебла. Можна також зібрати рослини цілком, не чекаючи повного дозрівання усього насіння. Для завершення процесу дозрівання насіння важливо висушити в сухому і добре провітрюваному приміщенні, уникаючи прямих сонячних променів. Насіння капусти готове до видалення, коли насіннєві стручки можна легко відкрити вручну. Для вилучення насіння стручки треба викласти на брезент або щільну тканину перед тим, як бити або розтирати руками. Можна також наповнити стручками мішок і бити по м'якій поверхні. Великі об'єми стручків можна топтати ногами або проїхатися по них зверху. Стручки з недозрілим насінням погано відкриваються. Вони, швидше за все, погано проростатимуть. Для сортування насіння використовують велике сито, що дасть змогу видалення усіх відходів, а насіння потрапить в посудину. Потім треба повторно просіювати іншим ситом, яке пропускає дрібні відходи, але не насіння. Необхідно насіння провіювати, тобто вентилювати, продуваючи самостійно
або за допомогою вітру для позбавлення від залишкових відходів. Усе насіння виду капусти городньої, брасіка олерасія, дуже схоже між собою. Тому дуже важко відрізнити, наприклад, насіння качанної капусти від цвітної капусти. Велике значення має маркування насіннєвих рослин і зібраного насіння з вказівкою виду, сорту і року збору овочевої культури. Для зберігання насіння залиште його на декілька днів у морозилці, щоб знищити паразитів. Насіння капусти здатне до проростання упродовж 5 років. В той же час вони можуть зберігати схожість до 10 років. Цю здатність до проростання можна подовжити за рахунок зберігання при низькій температурі. 1 грам насіння складається з 250-300 зерен, залежно від сорту.